У Миколаєві встановили 5 електронних інформаційних табло з точним часом прибуття громадського транспорту. Анжеліка Пляк чекає на трамвай. Дівчина говорить, з появою електронного табло стало зручніше. Я думаю, що це правильно. Всім видно, всі знають, хоча б, чи буде цей транспорт. Під час аварії воно принаймні показує, що рух призупинено. Тому думаю, це класно. Надія Ямпольська говорить, поки бачила табло лише на 4-й Слобідській. Втім, таких приладів має бути більше. Знаю принаймні час. По часу більш-менш знаю, коли трамвай буде. Все одно мають бути, не знаю скільки, але хоча б на основних зупинках, де більше людей, мають бути. Інформаційні табло вже встановлені на вулицях Садовій, Фалеївській, Інгульській, 4-й Слобідській та Центральному стадіоні. Вони показують рух громадського транспорту, в якому встановлені GPS-трекери. Весь муніципальний транспорт обладнано GPS-трекерами, тобто трамваї та тролейбуси ви побачите всі на цих табло. Деякі маршрути взагалі не обладнані. Тобто є у нас надія, що вже впродовж місяця оці нові автобуси зелені. Вони будуть усі обладнані теж GPS-трекерами та під'єднані до цієї системи. Це пов'язано не з тим, що ми там щось не хочемо робити, там просто бюрократія, тендерні процедури, але це все буде скоро вже запущено. Вартість одного табло із програмою – близько 50 тисяч гривень, говорить Дмитро Канарський. У нас в Миколаєві є комунальне підприємство «Міський інформаційно-обчислювальний центр». Воно це розробило самостійно, і самі панелі, звісно ж, ми не виготовляли, але сам програмний комплекс, увесь комплекс керування цією системою, він розроблений саме цим КП, і ми дуже вдячні, тому що у нас не досить багато таких є розробників в Миколаєві і за такі кошти. До кінця вересня поточного року планують встановити ще 15 інформаційних табло. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. На Миколаївщині триває впровадження нової української школи в навчальних закладах області. Що чекає на школярів та вчителів у новому навчальному році, розповіла директорка Департаменту освіти та науки Олена Удовиченко. Передбачається впровадження інтегрованих предметів, передбачається оновлення змісту, тому що сьогодні, я думаю, ви обізнані з концепцією нової української школи, і відбувається сьогодні перехід від знаннєвої до компетентнісної освіти, щоб дитина, яка отримала ті знання в школі, щоб вона могла їх пристосувати в своєму дорослому житті, щоб вона була соціально і професійно успішною людиною. І тому ми пам'ятаємо, що в радянській школі ми дуже добре отримали хороші знання, але не завжди той великий багаж знань, який ми отримували, він не завжди нам був потрібен в дорослому житті. Сьогодні акцент робиться на практично зорієнтовану освіту, на компетентність освіту. Є виписані в концепції нової української школи ключові компетенції, якими має володіти випускник школи. Звичайно, ці компетенції, щоб сформувати у учнів, повинні бути у вчителів. Тому і в цьому році запроваджується сертифікація вчителів, відбувся процес сертифікації вчителів початкової школи і буде продовжуватися сертифікація вчителів для старшої школи. Наступний випуск новин дивіться вже рівно о 8:30. А у студії «Нового дня» продовжується прямий ефір разом зі Світланою Вовк та Денисом Бобковим. Залишайтеся з нами на телеканалі UA Миколаїв.